Доброго дня, шановні шестикласники! Сьогодні ми з вами розпочинаємо вивчати новий розділ історії стародавнього світу – це римська цивілізація. І тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – це природа та господарство Апеннінського півострова, виникнення міста Рим та Римська республіка. Традиційно для вас розпочинаємо з огляду географічного положення та кліматичних особливостей. Апеннінський півострів неважко знайти на карті Європи. Він має вигляд чобітка, який буцає м'ячик. На півночі півострова лежить величезний гірський масив – Альпійські гори. На сході та заході омивається Адріатичним та Тіренськими морями. На півдні – Середземне море та острів Сицилія – наш м'ячик. З півночі на південь Апеннінський півострів пронизують невисокі Апеннінські гори. Альпійські гори перешкоджають проникненню на півострів холодного повітря з півночі Європи. Тому клімат тут м'який та теплий. На відміну від попередніх цивілізацій, вивчених вами, на Апеннінському півострові відсутні величезні річки. Вони менші. Це такі річки, як Арно, Тибр і По. В їх долинах здавна вирощували просо, ячмінь, пшеницю, маслини, виноград. Апеннінський півострів в давні часи населяли племена етрусків, самнітів, латинян, умбрів, а також на півдні жили греки, яких місцеві називали італійцями. Серед цих племен нас цікавлять латиняни. Вони говорили такою мовою, як латин. І саме вони у 753 році до нашої ери заснували на берегах річки Тибр серед 7 пагорбів місто Рим. За легендою, місто Рим було засновано двома братами – Ромулом та Ремом, які були синами бога Марса. Їх немовлятами залишили біля пагорба Капітолій на березі річки Тибр. Від голодної смерті їх врятувала вовчиця. На сьогодні вона відома як Капітолійська вовчиця і є гербом сучасного міста Рим. Вважається, що першими мешканцями Риму були 300 родів, які в долині річки Тибр обробляли землю. На чолі кожного роду був старійшина. Старійшини збирались на Капітолійському пагорбі і називались сенатом та обирали собі царя. Першим царем був Ромул. Цар був головнокомандуючим армії, верховним суддею та жрецем. Всього в історії Риму було 7 царів. Сенат був не єдиним органом влади в місті. Були ще народні збори. На ці збори могли приходити тільки громадяни, тобто вільні чоловіки міста. Народні збори ухвалювали закони, які пропонував Сенат. Населення міста було нерівне в правах. Існував поділ на патриціїв, плебеїв та рабів. Патриціями були нащадки отих перших 300 родів засновників міста. Вони мали знатне походження, володіли великою кількістю землі та брали активну участь в управлінні містом. І загалом були найбагатшими в місті. Плебеями вважались мешканці міста, які не мали знатного походження, тобто не належали до тих перших 300 родів. Плебеї в основному були ремісниками, торговцями, землеробами. Нерідко плебеї досягали великих статків, проте не могли брати участь в управлінні містом. Найнижчим прошарком римського населення були раби. Раб вважався частиною сім'ї власника та не мав жодних прав. Власник міг відпустити раба, тоді такий раб називався вільно відпущеним. У 509 році до нашої ери Сенат проголосив Рим республікою, тобто державою без царя. В роки республіки містом керували магістрати. Магістратом міг бути лише патрицій. І серед магістратів обирали 2 консулів раз на рік. В обов'язки консулів входило оборона міста та управління походами за містом. Найвищим органом влади вважались народні збори, які обирали магістрів та закони. Прийняті закони втілював у життя Сенат. Іншими словами, Сенат керував державою, який за традицією складався з 300 чоловіків. Боротьба плебеїв за збільшення їх прав управління містом увінчалась успіхом. У 494 році до нашої ери плебеї отримали право обирати своїх представників у Сенат. Це були народні трибуни. Народний трибун зобов'язаний був захищати права та інтереси плебеїв, і таким чином плебеї мали вже вплив в управлінні містом. Дякую за увагу.